Підтримка селян та заборона продажу землі. Цього очікують жителі Запорізької області від опозиційної платформи «За життям». Про це вони розказали співголові партії Юрію Бойку. Які ще проблеми непокоїть людей у наступному матеріалі? Свій візит до Запорізької області співголова партії «Опозиційна платформа «За життя» Юрій Бойко розпочав з обласного центру. Там він зустрівся з працівниками державного заводу «Мігремонт». Найбільше люди скаржилися на високі тарифи та мізерні пенсії. Особливо скрутно тим героям, які за часів Радянського Союзу брали участь у миротворчих місіях. Зараз вони забуті владою, ледь зводять кінці з кінцями. У нас готов, вже в парламенті лежить законопроект, по которому автоматом, там, постановой Кабмина увеличивается зарплата действующим, там, приказом, автоматом пересчитывается пенсия военным пенсионерам. Такой закон будет принят, потому что это единственный шаг, чтобы убрать вот эти зацепки бюрократические, по которым обманули военных пенсионеров. Після Запоріжжя Юрій Бойко вирушив до Оріхова, невеличкого міста в центрі області. Там жителі всього району звернулися до політика із проханням завадити розпродажу українських сільськогосподарських земель. Адже тут люди найбільше бояться втратити свою землю. Землю можуть скупити іноземці. І земля годує всіх. Це наше найголовніше багатство України, яке в нас є. Земля. Уже в нас немає нічого. Співголова партії «Опозиційна платформа «За життя» Юрій Бойко заспокоює. Його політсила в жодному разі не допустить цього. Наша позиція тут однозначна. Суспільство не готове до продажу землі, не буде такого, не буде цієї так званого вільного ринку, тому що доки не буде жорстке законодавство по захисту і власників паїв, і фермерів, і самої землі, ніякого продажу не буде. А ще потрібна підтримка невеликих фермерських господарств, адже саме вони створюють робочі місця на селі. Обов'язково має бути розроблена спеціальна державна програма з підтримки фермерів, переконаний народний депутат. Отих 100 тисяч сьогодні по країні. Це ті люди, у яких там 7, 10, 20 робочих місць, у яких там 100-200 гектарів землі. От вони сьогодні під ударом, тому що у них відбирають землю рейдеря. Вони у них скупають, перекупають крупні агрохолдинги, які не створюють робочих місць в селі. Вони приїхали, посіяли, півгода пройшло, приїхали комбайни, убрали урожай. Робочих місць вони в селі не створюють. Фермер створює робочі місця, от його ми будемо підтримувати, того, у кого немного землі, і він живе тут. Окрім землі та створення нових робочих місць, людей у регіоні непокоять і інші болючі питання. Все жители района хотят, чтобы были тарифы доступные на газ. Вот. Улучшилось общее благосостояние жизни людей. Пенсии волнуют стариков. И на эти запитання є відповіді, кажуть в опозиційній платформі «За життя». Мы снизим коммунальные тарифы в два раза, потому что мы уже об этом договорились в Москве. Мы снизим цены на поставляемый российский газ. И мы в августе уже подпишем новый контракт по поставкам газа в страну, по которому газ будет дешевле на 100 долларов. Те, которые сейчас по документам тот же газ продают нашим людям дороже, заводя его, показывая, что он типа заведенный из Европы. И мы уже об этом договорились, и так будет. А что такое дешевле газ? Это дешевле хлеб, дешевле сахар. Всі товари, які людина покупає кожен день. Після Оріхова Юрій Бойко вирушив до Бердянська. Там політик завітав на завод із виробництва сільгосптехніки. Їхня продукція постачається за кордон. Побував політик на промисловому гіганті – заводі моторних мастил. Обидва підприємства не лише забезпечують роботою тисячі людей, а й є джерелом наповнення місцевого бюджету. У нас є унікальне підприємство, яке відновлено, говоря бытовим языком, із пепла. Восстановлено энтузиазмом Александра Сергеевича Пономарева, Владимира Петровича Люцканова, людьми, которые создали почти 2000 рабочих мест, потому что вот так создать на ровном месте, с разбитых корпусов, с уничтоженного оборудования, современное производство, которое пользуется спросом в стране, очень нужно для страны, это свидетельство высокого профессионализма, квалификации, дуже достойне відношення до людей. Встиг Юрій Бойко побувати у прифронтовому Маріуполі. Там нардеп зустрівся з місцевими активістами та представниками бізнесу. Але перед тим шанував пам'ять жителів мікрорайону Східний, які загинули під час обстрілу градами 24 січня 2015-го. І на цьому місці було вбито більше 30 чоловік. І більше 100 ранених. І от коли стоїш на цьому місці, особливо остро розумієш, як треба скоріше закінчити війну.
И наша политическая сила сделает все для того, чтобы это произошло. И люди жили под мирным небом, страна развивалась, и не гибли дети, взрослые, солдаты. Чтобы мы закончили конфликт, вернули территорию, людей в страну, восстановили целостность нашей страны. Костянтин Редін, Вячеслав Нікіфоров. Подробиці телеканал «Інтер», Запорізька область.